Кросівки Secony Jazz Vintage. Стильний, необтяжений зайву деталізацію ретро-дизайн і класичні вантажні матеріали, об'єднуючись, втілюють простоту і досконалість форми. Верх з нейлону, зміцнений вставками із замші, додає моделі комфортну посадку, відмінну повітропроникність і легку вагу. М'яка пружна анатомічна устілка зі спільного матеріалу, використання матеріалу EVA для проміжної підошви, складові м'якої чуйної амортизації. Протектор підошви стійкий до стирання і забезпечує високий рівень тракції.